Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. V dnešnej lekcii sa budem venovať 7. pádu. Вони люблять співати з братом. Вони раді співати з братом. Тітка не з дядьком. Тіта не є зі стріком. Тітка. Не. З. Дядьком. З ким ви їли обід? З ким сте їдли обід? З чим ці вареники? З чим су тіто гнедлички? З чим ці вареники? Ти любиш грати у шахи з подругою? Рад граш шах з камарадкою. З чим ти п'єш чай? З чим п'єш чай? З чим ти п'єш чай? Піца, вона їсть піцу з ковбасою. Піца, вона є піцу з ковбасою. З чим ви їсте рибу? З чим їсте рибу? З чим ви їсте рибу? Мате перливу воду. У вас є вода з газом. Тото є мій брат з приятелькою. Це мій брат з подругою. Вона рада гра теніс з її приятелем. Вона любить грати у теніс з подругою. З приятелькою. Тото су мої стріко а тета. Це мої дядько. Дядько. З тіткою. Тото су мій стріко з тетою.